За куполок. Вот. Це якби в контексті проєкту Австогреція, це. Коротше, от я ходжу з цим куполком, ну це він просто так стоїть так. А так його береш і ходиш по місту. І в нас тут всякі такі дуже цікаві архітектурні форми, такі ковані всякі автобусні зупинки там. От, і ти його просто так, ну ще хрестик має бути. Це такий. І просто ставиш його, і він уже стає такий якби духовний. От. І вже міняється вся, знаєш, якби вже церква. От вона модна тут. От Шевченка. Шевченка був придбаний у Львові. Короче, продає чувак Шевченка. Шевченка мені сподобався. Кажу, скільки? Кажу, 200. Кажу, а за 180? Кажу, чувак, я б дав на Тараса Григоровича спустити не годен. От, ну там Салер такий от держав. Що, ну ще є Франц Йосип, отакий є. Франц Йосип. Франц Йосипа крупним планом. Старіша робота. От. Мої очі. Це було. Ну, вони їздили по різним. В Нью-Йорку була ця виставка. Така буковинська композиція. Якщо по ситуації, то ще тут є. То тут бувають джазові джеми. Там. Приходить Сушинський. Сушинський любить на контрабасі, а я на фано. А оці от фігні недавно в Карпат принесли. Вони якісь допотопні такі. Хвощі, плющі, хазе. Ну, це ще з тих, якби, що папоротів оці от, коли ще динозаври.